дербі, наш ранній гібрид. Ми написали правильно вегетаційний період, 85-90 днів. Все-таки раніше можливо отримати тільки озимі цибулі, які роблять промоушен як ранні. Що можна сказати? Як він докачався, Юрій? Може ви доповните? У вас було трошечки дербі. Докачался, конечно, масса луковицы, около 100 грамм в среднем. Угу. Он проигрывал конкурентам. Якоби Азимов. А да. Так, в принципе, был отлично. Якоби Азимов. То есть, не хватает акавки чешуи. А лук, в принципе, качается отлично. Урожай, по урожайности? 77 тонн. Получили, да? Да. И по ранней спелости, наскільки він проиграв Якоби Азимов? 5 дней. 5 дней. Пять дней. Все-таки... А коли був посів? Не пам'ятаєте? Посів був в середині марта. А, то есть ви рано все-таки встигли, все нормально. 5 днів, все-таки урожайність, цибуля докачалася, вона навіть при 5 листках вже швидко формувала цибулину. Потім була якась зупинка. Потім він знов докачався. В зв'язку з тим, що він пізніше трошки докачався, що нестандартна була весна, багато опадів, прохолодно. Ми зробили калькуляцію опадів за 2 місяці з 15 квітня по 17 червня випало 151 мм опадів в Одеській області. 151 – це півріччя, це за півроку, скільки випадає. І порахували скільки це днів, це 35 днів за 62 дня. Тобто у нас були опади стільки, як в Великобританії, 180 днів в році, кожен другий день був дощ. В зв'язку з тим люди працювали гербіцидами, в зв'язку з тим по мокрій землі, профілактичними фунгіцидами були дійсно проблеми. Ну, я думаю, що все-таки були більше проблеми з обробками. Цибуля витримувала удари гербіцидні, але потім, як вияснилося, де її менше обробляли, де десь якісь заплави були, де якісь мокрі участки, де трактор не заходив, вона краще пережила, зберегла довше листовий апарат. Рік дуже нетиповий. Так що той ажіотаж, який зараз з'являється на цибулю, ми вчора спілкувалися, аналізували з фермерами з Одеської області, то все-таки, мабуть, він такий збережеться тенденція. Багато мас-медіа публікують, що все-таки це ажіотаж. Посередники роблять, але дивлячись на ситуацію і на урожайність 40-45 до 50 тонн максимум, і при тому цибуля, яка просто стоячи засихала, то можна зробити висновок, що цибуля буде рости, і буде, і буде. Дербі, 77 тонн в заліку. Будь ласка. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.